Слово надається голові Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Васильовні Оніщук. Безпосередньо про забезпечення належними умовами життєдіяльності вимушених переселенців у розрізі вашого регіону. Дякую. Слава Україні! Вельмишановний пане президенте, пані та панове! 24 лютого 2022 року кардинально змінило наше життя. Люди від обстрілів тікали і шукали безпечного місця. Мені дуже приємно, що саме Прикарпаття стало таким добрим і надійним прихистком для понад 150 тисяч внутрішньопереміщених людей. Ще 87 тисяч – це були транзитні люди, яких ми зустрічали в центрах цілодобового проживання, годували. Ми бачили складність всієї ситуації, тому 26 лютого вже ми створили координаційний штаб для тимчасово переміщених людей. Центр координації дій, тобто цілодобове чергування на всіх наших вокзалах. Координаційний центр з питань міжнародної гуманітарної допомоги. Нами створилися всі виїзні мобільні бригади, і які їхали всі центри, де проживають внутрішньопереміщені люди, в наші територіальні громади, допомагали, консультували і підтримували. В ці бригади входили практичні психологи, тому що була така потреба і є на сьогодні, юристи, соціальні працівники, працівники служб зайнятості, медики, волонтери. Ми не залишили, пане президенте, жодної людини наодинці з проблемами. Були такі дні, коли приїжджали до нас 5-6 тисяч внутрішньопереміщених людей, ми терміново створювали, облаштовували ліжко-місця в наших школах, садочках, релігійних і благодійних організаціях, в об'єктах соціальної сфери. В своїй роботі з внутрішньопереміщеними людьми ми зробили головний акцент саме на прийнятті соціально вразливих верств населення. Це діточок з інвалідністю, дітей-сиріт, дітей, які позбавлені батьківського піклування, маломобільні групи населення, люди з інвалідністю, також паліативні хворі та люди, які є похилого віку. Саме для таких людей в 480 комунальних закладах ми розгорнули і облаштували 20 тисяч ліжкомість. Прикарпатці відкривали свої домівки і серця для цих людей. У перші дні війни 5 тисяч власників житлових приміщень вони безкоштовно надали можливість проживати 22 тисяч внутрішньопереміщених таких людей. Від початку війни на Прикарпатті створено 87 хороших шелтерів. І сьогодні там проживає 5 тисяч внутрішньопереміщених людей. Дякуючи співпраці з міжнародними донорами, ми розпочали ремонти в 42 об'єктах соціальної сфери і комунальної власності. 18 таких центрів вже повністю 100% готові. І я надіюся, що найближчим часом такий потужний шелтер на 500 ліжко-місць ми відкриваємо на Прикарпатті. Це довготривале проживання внутрішньопереміщених людей, саме з числа сімей загиблих військовослужбовців та людей з інвалідністю. Дуже потужні результати в нашій області дала міжнародна підтримка. Ми отримали першу та єдину в Україні дороговартісну пересування станцію збору крові, 38 автомобілів швидкої медичної допомоги і 2 автомобілі для перевезення людей з інвалідністю, тому що у нас не було жодної такої машини, а дуже для людей маломобільних груп населення вони потрібні. Ми закумулювали зусилля як державного бюджету, так обласного і місцевого, а також допомогу міжнародних донорів, щоб суттєво покращити матеріально-технічну базу наших закладів охорони здоров'я. Нам вдалося придбати 1689 одиниць обладнань для медичних закладів на 338 мільйонів гривень. Для безперебійної роботи всіх центрів, де проживають внутрішньопереміщені люди, медичних закладів, ми отримали 397 генераторів та генераційних станцій. Незважаючи на ті складні часи воєнні, я хочу подякувати вам, пане президенте, що кожен місяць від початку війни люди отримують державну допомогу і державну підтримку. Я лише декілька статей хочу проаналізувати. Нашу область. 97 тисяч внутрішньопереміщених людей, які проживають в нашій області, отримали понад 2 мільярди гривень з державного бюджету. Це суттєва підтримка для внутрішньопереміщених людей. Нам компенсовано на оплату комунальних послуг. Це 39,7 мільйона гривень. У рамках програми «Прихисток» здійснено заходи на 42,3 мільйона гривень. Також ми закумулювали кошти обласного і місцевих бюджетів. 180 мільйонів спрямовано, власне, на допомогу
нашим внутрішньопереміщеним людям. І 40 мільйонів доларів – це виплати, грошові виплати внутрішньопереміщеним людям. Я також хочу щиро подякувати і відмітити підтримку з сторони Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вони не просто займаються питанням внутрішньопереміщених людей, а справді допомагали, бо виникало кожен день багато питань. Світлана Васильівна, я вимушений вас трошки прискорити, тому що в нас регламент. Дякую. Прошу. В єдності вдалося зробити дуже багато, але є ще дуже багато проблемних питань і амбітних планів, які ми намагатимемося вирішити в 2023 році. Це також будівництво житла для внутрішньопереміщених людей, створення реабілітаційних центрів для дорослого та дитячого населення, яке постраждало від військових дій. Зокрема, хочемо зробити єдиний центр спінальної травми, це і лікування пролежнів, реабілітаційного центру для військових та центру дітей війни. Дякую.